Это подготовка к новым акциям, но это все равно это ущерб для нашей экономики, и довольно серьезный ущерб. Беспилотники полетят к нам просто вот как там рой какой-то, каких-то там москитов. Вот он про это говорил еще в прошлом году. Вот мы дождались, потому что в выходные дни, там несколько вот как бы подряд ночей, ну там если посчитать, там действительно просто уже идет речь о сотнях беспилотников, которые запускают на Крым, на Краснодарский край, ну Белгород, Брянск, Курск, это уж тоже традиционно. На Украине налажено производство дронов в огромном количестве. Ежедневно в последнее время производилось до 300 дронов различной модификации. И это массовое направление дронов, это прежде всего расчет на истощение нашей системы ПВО, потому что средний дрон, который сейчас запускается, он стоит от 1000 до 3000 долларов, а наша ракета ПВО, которая его сбивает, стоит в 10 раз больше. То есть их идея какая? Как можно больше посылать дронов, чтобы истощить нашу систему ПВО. Это первое. Второе, конечно, это подготовка к новым акциям. На следующей неделе планируется новый массированный удар дронов по Крыму. И эта тактика будет продолжена. Она очень эффективная с точки зрения, опять же, вот этой. То есть заставить Россию... Помимо нанесения ущерба нашей системе ПВО, какой там должен быть результат, она очень который они будут ждать? В том числе, кстати, НПЗ. Ведь действительно, сегодня там Славянск и так далее. Практически каждый НПЗ в зоне 300-400 километров украинской границы сейчас подвергался ударам. И многие, к сожалению, действительно... Или вышли из строя, или приостановили работу и так далее. Именно НПЗ. Да. Если бы это было совсем как бы бессмысленно, американцы не просили бы Киев не обстреливать наши НПЗ, потому что они боятся... Тоже согласен. Да, то другое есть, дело, да. Что да, мы восстанавливаем да. Украина очень хочет быстро. Лишить, прежде всего, юг страны бензина, дизельного топлива и так далее. Это конкретная цель поставлена, и она будет реализована совершенно понятно. Как это поможет Украине для больших-то целей? Понятно, что это маленькая цель нагадить. Но точечно это... можно предположить, что если у них там что-то получится, они точечно нагадят. Нет, дальше, но это уже вопрос как это изменит их положение на фронте. Потому это что если вы помните слова президента, у нас когда были какие-то вот подобные обстрелы, мы у белорусов просили это дизельное топливо и бензин, и довольно быстро его получали. Это все понятно, но это все равно ущерб для нашей экономики, и довольно серьезный ущерб. Но это все равно ИБД, Последний такой, даже не вопрос, а... Нет, ну вопрос. Вот вы сказали, и вы действительно об этом говорили неоднократно, что на Украине будет налажено массовое производство дронов. Вот сейчас как бы это свершившийся факт. Вы от ваших контактов опять знаете, где производятся эти да. дроны? Да, они пошли по пути Хамаса. Они полностью децентрализовали производство дронов. Ну, вы в какую-то вот эту информацию можете передать в наши уполномоченные структуры? Вот, не, ну помочь родине-то вы можете, да, не? Да, могу. Хорошо. Значит, если раньше, кстати, в том числе Харьков был одним из центров, то сейчас это децентрализовано специально. По 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно. Ничего, раздражает сколько? Это. И бензин это раздражает, Александр Юрьевич. Да. Тут Богдан раздражает. Возможно, вы утром просыпаетесь и смотрите вот эту херь. Да. И последние 20 десятки летят. У вас начинает все кипеть. Наступ на Харківщині провалився. Наступ на всіх інших ділянках фронту провалився. А після Дня перемоги в росіян почався тиждень поразки зі щоденними рекордними втратами. Згідно з даними Генштабу, кількість ліквідованих окупантів за останні 10 днів зросла на 30-40% щодня, що суттєво перевищує їхні нинішні мобілізаційні можливості. Крім того, рекордними є втрати росіян в артилерії та техніці, яку вони використовують для підвезення піхоти. Наступ не на Харків, а на Вовчанськ. Після 2 тижнів операції окупаційної армії «Північ» на Харківщині вороги не зуміли ані захопити Вовчанськ, ані підійти до Харкова на відстань артилерійського пострілу, що вони намагались зробити біля Липців. Росіяни не змогли дійти навіть до першої лінії оборони ЗСУ. Окрім того, в них почали закінчуватись солдати, а тому рашистам довелось просити допомоги від армії «Захід», яка на Луганщині намагається прорватися до Куп'янська. Хоча, згідно з їхнім планом, саме Сили оборони мали залучати свої резерви і відтягувати їх з фронту десь на Донеччині. ЗСУ зайняло оборону у Вовчанську на річці Вовча. Бої тривають у центрі міста. Рашисти почали масово використовувати свої каби. Натомість наша авіація завдала кількох високоточних ударів по скупченню росіян. Так, наприклад, зрівняли із землею центральну лікарню.
Окупанти впродовж тижня не тільки намагались прорватися на інший берег річки Вовчанську, а й хотіли знайти можливість форсувати річку східніше і західніше від міста. Розширюючи зону свого контролю на захід, вони зайняли село Бугроватка і йшли до околиць Стариці. Тут росіяни просунулись на відстань 2,5 кілометри. Утім, цей рух вони здійснюють уздовж кордону, а не вглиб України. Фарш-атаками на Липці ворог продерся на 1 кілометр углиб і розширив сіру зону. Однак до самого села їм потрібно пройти ще 5 кілометрів, а також пробити через першу лінію оборони. Крім того, Збройні сили Російської Федерації знову спробували перейти кордон біля села Зелене, де зараз тривають бої. Для продовження наступу росіянам доведеться кликати на допомогу ще більше ресурсів з інших фронтів, адже, як виявилося, інших у них немає. Таким чином, Збройні сили Російської Федерації укотре довели, що вони не здатні провести наступальну операцію не тільки тактичного рівня, а й оперативного. Теперішній наступ на Сумщині, який раніше анонсував Буданов, також опинився під загрозою зриву. Наступ на Луганщині. Після окупації Кислівки і Котлярівки кілька тижнів тому наступ росіян на Куп'янськ трасою Р-06, що йде зі Сватового, вдалося зупинити. Відтак рашисти почали розширювати територію контролю біля нещодавно захопленого села Крахмальне, де вони зуміли зайти в Берестове. Зараз фронт пролягає по водоймі в центрі села. Загалом окупанти збільшили захоплену територію на 2 кілометри на захід і 3 кілометри на південь. З одного боку, саме на Луганщині росіяни зосередили найбільше танкових угрупувань – близько 1000 одиниць, що становить 1/3 всіх окупаційних танків. Отже, вони готуються до прориву на Куп'янськ. Але з іншого, саме звідти росіяни перевели частину резервів на Харківщину, тож наступ на Куп'янськ може знову загальмувати. Тим паче, що втрати техніки тут у пропорції 1:7 на користь ЗСУ. Часів Яр. Росіян відкинули з міста. Кілька днів тому рашисти зібрали багато танків, БМП та іншої техніки і, як ми й очікували, почали лобовий наступ на Часів Яр. Вони рухались двома дорогами з Храмового на квартал Канал і з Іванівського на південні райони міста, де раніше їм вдалося перетнути канал Сіверського Дінця. Сили оборони змогли повністю зупинити ворогів і знищити більшу частину їхньої техніки та піхоти, а також відкинути з міста на 300 метрів на інший бік каналу. Попри це, російські літаки продовжують тероризувати місто, скидаючи на нього щодня десятки кабів, а сили оборони наразі не мають засобів для захисту. Поставдіївський фронт. Тут російський наступ практично зупинив. Біля Очеретиного вороги намагались атакувати Новоолександрівку та Сокіл, але їх розбили. ЗСУ залишились на позиціях південніше від Очеретиного, залишаючи таким чином свою можливість маневру контрнаступу на цей укріпрайон. Біля Новоколинового Збройні сили Російської Федерації продовжили займати сіру зону та вийшли до дороги на Константинівку. Водночас ЗСУ на цій ділянці фронту зайняли пенівні висоти і розстрілюють окупантів з артилерії. До речі, на брак снарядів не скаржиться більше жодна бригада, хоча їх і не стільки, скільки хотілося б. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.